Символ української незалежності, батько народної творчості, пророк. Так із теплом і вдячністю називають Кобзаря у народі. Він виходить з народу, і його речі, його твори дуже близькі мені. І в моїх роботах, які роблю, я багато звертаюся до його творчості. Ось, наприклад, робота, як побачимо, проводжала на війноньку, дарувала хустоновеньку. Різьбярі по дереву, ткачі, крамісти і художники. Сумщина багата на таланти самобутнього мистецтва. Професійні майстри та аматори вносять частку народних традицій у свої вироби. Раніше ляльки робилися бабусями, матусями, а потім яка дівчинка підростала, вже й сама могла виготовляти собі ляльки. Вони є оберегові, ляльки для гри, ляльки обрядові, до певних свят. До річниці з дня народження Шевченка 60 робіт представили студенти Сумського училища культури і мистецтв імені Бортнянського Роменського училища «Клаптикова пластика». Показали перлини своїх фондів Сумський художній та краєзнавчий музеї. Окраса виставка – це рушник, який був виготовлений в місті Кролевець в 1847 році. І практично рушник, який був в той же час, коли жив великий наш Кобзар. На сцені театру імені Щепкіна – народні колективи обласної філармонії, артисти та ансамблі «Сум». Твори Тараса Шевченка у їхньому виконанні звучать урочисто і водночас проникливо. Впродовж року у Сумах проходять поетичні читання, спектаклі, літературні та музичні вечори до 200-річчя з дня народження видатного поета. Майже виходить на фінішну пряму рік, присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І сьогоднішнім заходом ми хотіли ще раз підкреслити ту величезну роль формуванні культурної і національної свідомості, яку зіграв великий Кобзар. Людина, котра жертвувала власними інтересами на користь свого народу, творець українського літературного слова, значення його життя і творчості не втратило сенс і в наш час. Натомість набуло нового забарвлення. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ.